Вечір джазового портрету розпочався з фотографій. 80 знімків, авторами яких є шестеро київських фотографів, що не пропускають жодного столичного і не тільки джазового концерту, зустрічали публіку вже на сходах. Їхні роботи дозволяли прихильникам імпровізаційної музики згадати ті шоу і тих музикантів, які вже стали частиною історії. Кожна фотографія, от не знаю, у мене хороша пам'ять, це одразу спогади зв'язані з людьми, які запечатлені. Сразу вспоминаешь какие-то вещи, какие-то пьесы, какие-то моменты смешные, какие-то моменты грустные. Осознаешь, что некоторых, кто здесь на фотографиях, уже нет живых. Это кусок жизни, это кусок истории, поэтому это всегда волнует. Помилувати око на виставці можна було не тільки фотографіями, а й справжнім живописом. Художник Слава Брейш представив свої найкращі картини на джазову тематику. Утім, дивитися на джаз мало, його треба слухати. Одночасно з презентацією виставки відбулася і презентація унікального у своєму роді диску «Джазові портрети Харукі Муракамі». Відомий радіоведучий Олексій Коган проілюстрував музичними композиціями джазові есе знаменитого японця. До подвійної платівки увійшли 19 замальовок з 55, що містяться у книзі Муракамі. Критерії відбору були суто суб'єктивними. Саксофон Лестера Янга, заклеєний жвачкою і старим скотчем, звучав, як ні один в світі інструмент. Або музика Херби Хенкока – це як спогади, а где-то, когда-то встретившимся тебе хорошим чоловіком. Там є маса образів, які я чувствую, які мені близькі. Читав Олексій Коган того вечора не тільки тексти Муракамі, а й свої власні. Можливо, колись ці інтимні замальовки і спогади стануть основою диску чи книги. Я, коли закінчую все «Завинули», мене починають сльози дишати. І я зараз дуже хвилююсь, я не хочу виказати своїх чувств, але останні строчки цього інтерв'ю, коли я спогадаю, дійсно, знаєш, як страшно не осознавати, що ти бачиш чоловіка в останній раз. А потом, когда этот человек уходит в мир иной, ты понимаешь, что, наверное, надо было ему сказать какие-то другие слова. Літературні читання супроводжувалися живою музикою, бо інакше це був би не джаз. Грало тріо у складі саксофоніста Дмитра Олександрова, контрабасиста Андрія Арнаутова і клавішника Павла Литвиненка.